У холі коледжу представили роботи вихованців мистецьких шкіл усього Запорізького краю. Тут посуд з петриківським розписом, які іграшки, різьблення по дереву, вируби з бісеру та орігамі. Серед тисячі експонатів є і дідух, який вигодувала Діана. Для оберегу використала пшеницю, тканину та нитки. Учасниця слідувала його традиціям. Тричі зав'язувала дідух, бажаючи добра. На роботу витратила близько 3 місяців, каже, що обрала цей символ не випадково, адже хоче, щоб в Україні панував мир. Це мотанки, які оберігають Україну нашу. Дідух, він символізує, щоб в нашій Україні було все добре, мир був, щоб ситі були. Крім традиційного конкурсу, в коледжі діяла ще одна виставка «Писанковий рай». Її зазвичай влаштовують перед великодніми святами. Учасники фестивалю підготували незвичайні писанки, не лише розмальовані фарбою, а й прикрашені бісером, квітами та стрічками. Організатори говорять, хоч робіт дуже багато, але серед них майже всі нові. Дійсно, я сьогодні на виставці шукала нові роботи, ті, які зроблені саме в цьому році, і я побачила, що немає повтору. Я кожного року бачу, але сьогодні всі виставки – це нові експонати. Організатори зазначають, з кожним роком учасники використовують нові технології у створенні своїх робіт. Тому діти можуть не лише подивитися на експонати, а ще й опанувати техніки, про які вони досі не знають. Виставка буде діяти протягом 2 тижнів, після чого учасники конкурсу отримують подяки та дипломи. А роботи переможців презентують на всеукраїнській експозиції. Юлія Демиденко, Олексій Чернявський, телеканал Z.